Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко і сурдоперекладач Надія Коцовська. І у цьому випуску дивіться про таке. Через смерть 76-річного чоловіка у Чортківській лікарні поліцейські відкрили кримінальну справу за статтею «Неналежне виконання медпрацівником своїх обов'язків». 22 навчальних заклади в області сьогодні закрили на карантин через грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції. Абітурієнти Тернопільщини від сьогодні можуть реєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання. Про особливості цьогорічного тестування – далі у випуску. Восьмеро тернопільських пенсіонерок змагалися за перемогу у конкурсі «Краса елегантного віку». Завідувач приймально-діагностичного відділення Чортківської лікарні, де вночі 1 лютого помер 76-річний житель Чорткова, сьогодні написав заяву на звільнення. Про це нам розповів головний лікар закладу Роман Чортківський. За його словами, 76-річний пацієнт потрапив до їхньої лікарні 30 січня у пункт обігріву. Хворого, якого знайшли десь, він добу лежав в траві, привезли сюди, як без Харченка, тому що у нас на базі лікарні утворені пункти обігріву безхатьків на зимовий період. Привезли його, ясно, що він в болоті був весь. Ми його помістили в ту кімнату. В направленні, яке написала швидка, було написано Когут, прізвище, і що він проживає в Чорткові, десь по вулиці Бердо. Черговий лікар його оглянув. Значить, скарг в нього на болі якісь не було. Поміряв тиск, тиск нормальний, поміряв температуру нормальна, пульс нормально. Болі в животі немає, нігде скарг немає. Положили його в реанімаційне відділення, там зробили кардіограму. На кардіограмі ніякого інфаркту немає. Слідчі Чортківського відділу поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження щодо смерті чоловіка. Про це сьогодні розповіла слідча обласної нацполіції Інна Вівчар. За її словами, рідні загиблого кажуть, чоловік помер через неналежне виконання професійних обов'язків медиками Чортківської лікарні. 29-го числа він провідував квартиру своєї доньки, якої немає за місцем проживання. Коли він повертався від її дому до свого дому, йому по дорозі стало недобре. Він впав у місці з хащами, болотом і, ймовірніше за все, втратив свідомість, оскільки аж 30-го числа його було виявлено перехожими і, відповідно, викликали карету швидкої медичної допомоги, яка його транспортувала до медичної установи, а саме Чортківської районної центральної лікарні. Лікар зазначив, що будь-якої медичної допомоги вони надавати особі, яка перебуває в нехайному вигляді, вони не будуть. За результатами проведення розтину встановлено, що потерпіло помер внаслідок гострої серцево-легеневої недостатності, яка була супроводжувалась правобічним плевритом і пневмонією бактеріального невизначеного генезу. На даний момент проводиться досудове розслідування, зокрема, з метою встановлення факту відмови у наданні медичної допомоги і також факту неналежного надання медичної допомоги. Будуть перевірятися відомості, які надані були потерпілою стороною, так і відомості, які надаються медичним закладам. На сьогоднішній день будуть витребовані графіки чергування, оскільки все ж таки за даними встановлено, що 30-го числа людина була доставлена каретою медичної швидкої допомоги у приймальне відділення, відповідно, і відповідальність за неї будуть нести від того моменту чергові лікарі відділення приймального, а у подальшому, якщо людина було обстежено та госпіталізовано, їй призначено лікуючого лікаря, який також буде за результатами проведення судового розслідування прийматися по ньому рішення щодо неналежного чи невчасного надання медичної допомоги. Як повідомила племінниця померлого Лорітта Бобак, сьогодні поховали Віктора Старцева. На своїй сторінці у Фейсбук вона написала, що 30 січня його госпіталізували до Чортківської районної лікарні, де 27 годин не надавали допомогу. Нам повідомили, якісь люди там, не знаю, якими шляхами вияснили, де працювала його дочка, хтось там, чи він комусь сказав, де дочка працювала, і так вийшли на нас. Нам сказали, що він вже в реанімації.
Ми приїхали, а він сидів в коридорі просто як, ну, як неживий, розумієте? Сидів в коридорчику, там пропускника, не там в коридорі, а тут в тому такому загальному коридорчику першому, як заходити, там пропускник спертий на батарею, весь грязний. Я щемила крик, то мені ще ці медсестри сказали, ви що до нас кричите, він тут сидить ще вчорашніми змінами. А інша з криками кричала, пильнуйте свого алкоголіка батька. Поліцейські отримали висновок медиків про причину смерті пенсіонера, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, мають призначити комісійну судово-медичну експертизу. За її результатами визначить, чому помер пенсіонер. Поліцейські порушили кримінальне провадження за першою частиною статті 140. Це невиконання чи неналежне виконання медичним працівником професійних обов'язків. За це передбачено позбавлення права обіймати певні посади до 5 років або виправні роботи до 2 років. Також за такі дії можуть ув'язнити до 2 років, повідомив Сергій Крета. Подробиці у цій темі з'ясовувала наша кореспондентка Діана Ярошенко. Сюжет про це дивіться у наступному випуску новин о 20:30. 22 навчальних заклади в області сьогодні закрили на карантин через грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції. Про це нам повідомила заступниця начальниці обласного управління освіти Ганна Зварич. За її словами, на сьогодні на Тернопільщині хворіє майже 3,5 тисячі учнів. Загалом з минулого тижня 96 навчальних закладів із 600, які є в області, закриті на карантин. Минулого тижня ми мали 2600 учнів, а цього тижня – з понеділка ми вже маємо 3465 учнів. Найгірша ситуація в нас є в Бережанах і в Бережанському районі. З минулого тижня продовжують хворіти дітки Бережанського району, а сьогодні призупинили тимчасово навчання всі школи міста Бережан, це 5 шкіл. Також Скалоподільський ОТГ призупинили навчання 5 шкіл. В Монастирській об'єднаній територіальній громаді 3 заклади освіти сьогоднішнього дня пішли на карантин, а 2 інших відновили своє навчання. Також по одному закладу освіти, це в Лановецькому ОТГ, в Лановецькому районі, Байковецький ОТГ, Васильківський ОТГ, Скалоподільський ОТГ, Мельницеподільський ОТГ і в Підволочиській ОТГ гімназії імені Івана Франка. Епідеміологи рекомендують одягати маски найперше тим, у кого є ознаки гострих респіраторних вірусних інфекцій, повідомив лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Маски рекомендовані, але вже трішки іншого типу. Типу респіраторів рекомендовані працівникам лікувально-профілактичних закладів, які, в першу, тих, хто обслуговує таких хворих. Не виключено, що іншим медичним працівникам, якщо у людей з іншою патологією є ознаки ГРВІ. Все решта – це, скажімо, право людини, право вибору. Як розповів Володимир Паничев, за останніх 7 днів на Тернопільщині на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції захворіли 7402 людини. З них 60% – це діти. Загалом це 710 хворих осіб на 100 тисяч населення, що на 35% більше середнього багаторічного рівня захворюваності. За його словами, такий рівень захворюваності був і попереднього тижня. 4 території у них, у нас, це Бережанський, Борщівський, Зборівський, Монастирський райони, перетнули показники високого рівня захворюваності, а 12 районів, це Гусятинський, Заліщицький, Бучацький, Козівський, Лановецький, Кременецький, Підволочиський, Підгаєцький, Тернопільський, Чортківський, Шумський та місто Тернопіль перетнули середні багаторічні показники. В кінці минулого тижня ми підтвердили ще одну смерть Тернопільської області від грипу. В патологоанатомічному матеріалі були виявлені фрагменти РНК грипу типу АН1Н1. Володимир Паничев каже, на сьогодні вакцинованими проти грипу є близько 80% жителів області. Ірина Терлюк, Анастасія Чечко, Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Абітурієнти з Тернопільщини від сьогодні можуть реєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання 2020, повідомив відповідальний за ЗНО в області Юрій Шайнюк. За його словами, цьогоріч очікують близько 10 тисяч заявників на проходження оцінювання. Пункти для здачі ЗНО будуть формувати після реєстрації, каже Юрій Шайнюк. Про особливості цьогорічного тестування у сюжеті Любові Гадомської.
Це українська гімназія імені Івана Франка у Тернополі. 11-класниця Катерина Масик створює реєстраційну карту на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Ми заходимо на сайт Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти у відділ ЗНО та ДПА. Тут ми вже маємо зареєструватися. Далі я вказую категорію, що я випускник закладу загальної середньої освіти 2020 року. Та нажимаю далі. Тут я ввожу свої дані. Далі я ввожу свою область, Тернопільська область. Вибираю місто, місто Тернопіль, заклад освіти та обираю клас 11-й Б. І потрібно буде обрати предмети, які я буду, з яких я буду складати екзамени. Мартін Яковенко складатиме тестування із трьох предметів. Каже, хоче здобути фах інженера і планує навчатися за кордоном. Я вже склав екзамен, інтернаціональний екзамен з англійської мови, тобто IELTS, і виходячи з результату, школа вже зарахувала мені за ДПА з англійської 12 балів, тому мені потрібно доскласти лише ДПА з математики та української мови. Я вже зареєструвався на пробне ЗНО, і насправді це досить легко. Відповідальна за реєстрацію учасників ЗНО в українській гімназії Ольга Ензельт розповіла, цьогоріч зовнішнє незалежне оцінювання відбуватиметься з незначними змінами у складанні окремих предметів. Зокрема, це зміни в програмі з української літератури і у матеріалах з математики. Інші предмети ніби таких змін серйозних не зазнали, тобто і реєстрація все буде відбуватися як у попередні роки. Які предмети складатимуть учасники зовнішнього незалежного оцінювання, розповів Юрій Шайнюк. Для реєстрації виносяться практично всі предмети тестування. Можна максимум зареєструвати 4 предмети. З них 3 як державну підсумкову атестацію, обов'язкову українську мову і літературу, за вибором учасника тестування історія України чи математика, і третій предмет за вибором. Ці предмети зараховуються одночасно як державна підсумкова атестація. А для інших будь-які предмети. Особи, які зареєструються і захочуть внести зміни до особистих даних або змінити предмети, які обрали для тестування, зможуть це зробити до 24 березня, каже Юрій Шайнюк. Любов Гадомська, Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Для того, щоб зареєструватися для участі в тестуванні, потрібно заповнити реєстраційну картку, написати заяву, підписатися, поставити дату, вклеїти 2 фотокартки розміром 3x4 см. Учасники з числа учнів і студентів також додають копію паспорта, випускники минулих років – копію атестата про повну середню освіту. У Тернополі до 175-річчя із дня народження українського фізика з Тернопільщини Івана Полія відбулася поминальна літургія в архікатедральному соборі. Також у Тернопільському національному технічному університеті поклали квіти до погруддя Івана Полія та провели урочисту академію. Більше про це у сюжеті Марії Котенко. Тернополяни поклали квіти до меморіальної дошки членам Тернопільського таємного товариства «Громада». Його заснував Іван Полюй у 1863 році. Громадівці збирались на вулиці Листопадовій 2, 14 років, розповіла членкиня наукового товариства імені Шевченка Ольга Збожна. В цьому будинку вони винаймали кімнату. Цей будинок був одноповерховий. Вони винаймали кімнату, яка була на піддашу, тобто на горищі, як ми сьогодні кажемо. В середу історія, в суботу література, а в неділю вони обговорили теми, ті, що висвітлювали в середу і суботу, і читали твори Шевченка на пам'ять. І вони вважали найбільшою честю, хто знає творів Шевченка. Це другий корпус Тернопільського технічного університету. У холі кладуть квіти до погруддя Івану Полюю. Його ім'я присвоїли вишу у 1995 році, розповів ректор Петро Ясній. Доктор фізико-математичних наук Роман Пляцко приїхав із Львова. Чоловік досліджував діяльність Івана Полюя впродовж 30 років. Цікава історія з відкриттям ікс-променів, які тепер часто називають рентгенівськими. Але виходило так, їх виявив випадково, несподівано для себе рентген. Але підґрунтя для того відкриття виросло з дослідження катодних променів, які провів, ну, ґрунтовні провів власний Іван Полюй.
Професор Інституту фізики Національної академії наук України Василь Шендеровський розповідає, як Іван Пулюй популяризував Україну на міжнародному рівні у своїх працях, які він написав у 1915 році. Вони так і називаються: «Україна, її міжнародне політичне значення і польські русофіли і масові арешти свідомих українців в Галичині». Це ті стосунки, які мала Україна тоді, в 15-му році, коли йшла війна. І в цих працях Іван Пулюй хотів показати світові, Європі особливо, що таке Україна для них і що таке мир для Європи. Це сьогодні дуже такий розхожий термін, що ми боремося за мир, але мир не може бути, значить, досягнути різними, не, я би сказав, адекватними способами. От у цих працях Іван Пулюй показав таку тезу, сказав, наголосив, що мир в Європі може бути тільки тоді, коли Україна буде самостійною, незалежною державою. Іван Пулюй народився 2 лютого 1845 року у Гримайлові на Гусятинщині, розповідає заступниця Гримайлівського селищного голови Ольга Приймак. Мама Івана Пулюя була в церковному хорі, Ксенія Бурштинська з бурштинських, місцевих людей з Гримайлова. Батько був бургомістром Гримайлова і також на пам'ятнику це є відмічено. Вуличка також імені Пулюя, але не збереглося, на превеликий жаль, хоч щось. У залі засідань вчених Рад технічного університету близько сотні науковців та викладачів взяли участь в урочистій академії. Також для них представили виставку видань про Івана Пулюя. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Завтра у Грималівській школі, що на Гусятинщині, також відзначать 175-річчя з дня народження Івана Пулюя. Нагадаю, він був українським фізиком і електротехніком, винахідником, публіцистом, перекладачем Біблії українською мовою, громадським діячем. Іван Пулюй – професор і ректор німецької вищої технічної школи в Празі, державний радник з електротехніки Чехії і Моравії. Помер у Празі 31 січня 1918 року. 8 учасниць віком від 60 до 73 років взяли участь у конкурсі «Краса елегантного віку». Захід відбувся у Тернопільському обласному драмтеатрі імені Тараса Шевченка, розповів новинам співорганізатор Сергій Губарів. За його словами, ініціювали захід Тернопільський міський територіальний центр і молодіжна ініціатива «Файні внуки». На конкурсі краси побувала і наша знімальна група. У гримерці драматичного театру Леся Любарська і Катерина Верцімаха розповідають, як готувалися до конкурсу. Звичайно, були переживання, були хвилювання за те, що там щось не вийде, особливо на початках. Але потім уже більше, крок за кроком. При підготовці ми більше робили акцент на що? На самі рухи. Сучасні рухи мені дуже подобаються, що у нас є буги-буги, такий дуже шустрий танець. І дуже навіть хотілося, якийсь настрій навіть піднімався, і хотілося рухатися так, що вже вроді не ті роки, але хочеться. Співорганізатор конкурсу краси Сергій Губарев каже, відбирали 8 учасниць із 18. Готувалися до конкурсу більше 2 місяців. Всі переможці вже на сцені. Ми готувалися до нестандартного конкурсу краси і, відповідно, в нас нестандартні переможниці. Переможницями стануть всі і корони отримають всі. Тому я вважаю, що прийняти участь в такому конкурсі – це був величезний виклик для самого себе. Тому ми вирішили віддячити всім учасницям і подарувати їм багато подарунків, крім тих емоцій, які вони вже пережили. Як зазначив Сергій Губарев, конкурс «Краса елегантного віку» у Тернополі провели вперше. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Такі новини на цю мить. Наступний інформаційний випуск на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 20:30. Побачимось.